Стартувало друге засідання восьмої сесії Хуської міської ради сьомого скликання традиційно з реєстрації депутатів та затвердження порядку денного, щоправда, зі змінами. Загалом на сесію винесли понад 80 питань і до всіх ухвалили відповідні рішення. Бюджетні передували, їх затвердили одноголосно. Ми затвердили звіт про перший квартал бюджету, ми зробили певний перерозподіл певних коштів, оскільки багато ми в цьому році не запланували. Тут частинку деферовських коштів, які ми з бюджету фінансуємо, це і стадіон, це і наш дозвільний центр, це і інші питання, які край необхідні, так би мовити, нам у життєдіяльності нашого міста. Тому це все було обговорено попередньо на засіданні бюджетної комісії. Йшла мова про інклюзивно-ресурсний центр, зокрема передачу в оперативне управління частини приміщення 5-ї школи під нього. Враховуючи висновок постійно діючої депутатської комісії з питань контролю, передати в оперативне управління та користування комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр. Також депутатами присвоєно звання почесний громадянин міста Хус цілому ряду хустян, в тому числі і посмертно. Крім того, на сесії говорили і про благоустрій. В проєкті рішення йшлося про зобов'язання всіх без винятку прибирати території біля своїх приватних будівель та належним чином утримувати зелені насадження. А в разі адмінпорушення рекомендовано накладати на громадян штраф у розмірі 1360 гривень на посадових осіб, громадян суб'єктів підприємницької діяльності 100 неоподаткових мінімумів доходів. Громадян це 1700 гривень. Даний проєкт рішення носить характер регуляторного акту, оскільки зачіпляє інтереси невизначеного кола осіб. На сайті Хуської міської ради у розділі регуляторна діяльність він не виставлений. Я вважаю, що на сьогоднішній день це рішення не можна приймати. Має бути прийнято рішення згідно діючого законодавства. Якщо це є регуляторка, Степан Константинович, я тут. Значить, ви мені повинні розібратися і дати своє заключення. Якщо треба регуляторку, то ми маємо це питання прийняти так, щоб ми до цього питання більше не поверталися. Це питання, аби доопрацювати, зняли з порядку денного. Далі до питання, що стосувалось передачі ділянки автомобільної дороги Мукачево-Рогатин-Львів протяжністю 418 метрів на баланс служби автодоріг у Закарпатській області. Вартість цієї дороги було переробити 3,5 мільйона. За ці гроші ми наробили 3-4 малі вулички в місті Хусті, де в нас є проблеми у цьому нацепоплануємо. Дорожнє рішення теж ухвалили, як і те, де йшлося про надання матеріальної допомоги містянам. Практично все відбувалось без дискусій та заперечень. Чого не скажеш про земельні питання? Оскільки днями в соцмережі були оприлюднені перші списки тих, хто отримає земельні ділянки, люди прийшли на сесію. Були серед них і ті, хто не отримав землю, так і ті, кому її виділили, він є у списку. Нагадаю, черзі за землею хустяни стоять не один рік, а з десяток. Наразі їх майже 2000. Після ухвалення генплану в першу чергу задовільнили заяви учасників АТО. Ми перші були в лідерах, коли ми виділили атовцям земельні ділянки. Але за цей період, за останній рік, іще накопичено у нас приблизно 25 земельних ділянок для атовців, для афганців і для пільгових категорій. Аби впровадити електронну чергу, необхідні точні дані утримувача, його номер телефону і згоди на використання персональних даних. Вказуємо, до якої пільги відноситься людина, чи то багатодітна, чи то без пільги. Потім на який квартал претендує людина, там, наприклад, Бортушів. Можемо вказати, можемо не вказати, кількість проживаючих і так далі. У Раді фахівці провели експеримент в тестовому режимі, показали, як працює система. До слова, на Закарпатті вона така єдина. Основна задача була, щоб ми обмежити втручання у цю чергу, щоб апарат, електроніка могла рахувати, хто який на черзі стоїть. Навіть після всіх доводів у залі продовжували гальмувати ухвалення цього рішення. Ті 579 громадян, які вже були у списках на отримання землі, могли залишитися без неї ще на якийсь час. Ми пропонуємо відкласти на чергове засідання, яке можемо провести до кінця цього місяця. Це не на тривалий час. Допрацювати ці списки, і воно покаже вже ефективність цієї програми. Мені виступ шановного Миколи Васильовича напевняє черговий піар. І ми будемо голосувати за слідуюче виділення учасників, які будуть проводити зі сил Володимира Павловича у вересні місяці. І всі люди одержать згідно чинного законодавства. Відтак, пропозицію відкласти питання на наступну сесію депутати не підтримали, а за проект рішення щодо виділення землі проголосувало 30 обранців із 33. Один утримався, двоє не голосували. На цьому сесія завершила роботу.